Всіх вітаю! Сьогодні я хочу розповісти про гру Rusty Seas, що в перекладі «Іржаві моря». Гру, яку одна людина під псевдонімом ID розробляв 5 років. Розробка почала ще в 2021 році. Пізніше автор ще зміг знайти жінку-композитора, яка написала саундтрек до гри, який ідеально підійшов для рівнів. Про жінку-композитора я розповім трішки пізніше. Автор запустив кампанію на кікстартері і ділився про розробку на цьому сайті. Всі чекали, коли ж гра вийде, і от вона вийшла. Я її купив і пограв в неї, і хочу поділитися своїми думками стосовно цієї гри. Почнемо з сюжету. Ми граємо за Міріг, вона вовчиця. Тепер, коли ми познайомились з головною героїною гри, почнемо з механіки гри. Що дуже цікаво, це те, що гра є сумішчю бітемапа з механікою хапання предметів та кидання їх. На диво, грати в цю гру дуже весело. І сама механіка гри, про яку я розповім пізніше, теж зацікавлює. Почнемо з сюжету. Ми граємо за Мірік, яка бореться за сміття, яке викидує хвилями море на пляж, який потім здає на обмін та отримує гроші. В неї з'являються противники, які хочуть забрати це сміття собі в грі. На цьому і будується геймплей. Ну що ж, почнемо з геймплею. Ми можемо бити ворогів. Це дозволятиме Мерік збивати противників на рівні та потім хапати їх та кидати в море. Ще що є в Мірік, це виносливість. Це коли ми можемо бігти по рівню, затиснувши кнопку, але ми витрачаємо шкалу виносливості. Коли вона закінчиться, нам доведеться трішки почекати, щоб вона заповнилась знову. Також в грі є купа паверапів, які можуть трішки облегшити проходження, наприклад, захисний щит або відволікаюча модель Мірік, на яку вороги починають відволікатися, але недовго. До речі, якщо ви використовуєте біг, то ви не можете атакувати паралельно. Вам потрібно щось одне робити в момент, тому доводиться думати, чи побігти, чи нанести вдар по противнику. Взагалі гра, при здавалося б такій концепції, може перестати бути цікавою при довгій грі, але автор зміг зробити дуже круто. Він намагається робити в кожному новому рівні щось нове, що і втримує зацікавленість на різних рівнях. Наприклад, в першому рівні ми просто збираємо сміття і відбиваємось від противників, а вже на іншому ми тікаємо від хвиль моря, паралельно завантажуючи катер сміттям, також ще знищуючи перепони на шляху. І це лише один приклад. Таких моментів, коли гра буде дивувати, буде багато. Також в грі противники атакують по-різному, що дуже прикольно, та вносить логіку в гру. Потрібно думати, що робити і як ухилитись від атаки противника. Ще що дуже сподобалось, це боси, всі креативні і що круто перемагаються по-різному. А музика це щось прямо фантастичне. Мені дуже сподобався бос Акула, який грає на гітарі, і музика на рівні підлаштовується під ритм. І це створює дуже класну бос-битву. Ще в грі є магазин, де можна купляти різний одяг для Мірік. Що цікаво, він буде допомагати в проходженні рівнів. Кожен з одягів має додаткові бонуси. Деякий одяг буде отримуватись по сюжету гри. До речі, якщо змінити одяг на Мірік в грі, то і персонажі будуть по-іншому розмовляти з Мірік. Це буде потрібно для деяких розмов, щоб отримати якісь корисні речі в грі. Видно, що автор дуже хотів зробити справжню гру, в яку цікаво грати. Це помітно по тому, як намальовані фони, по діалогам персонажів, по купі спрайтів в рухах персонажів, міні-іграм, які намагаються зробити гру різноплановою і таке інше. Тепер перейдемо до музики. ID, автор і художник гри, зміг долучити до написання музики жінку-композитора Лейлані Вілсон. Вона писала музику до ігор серії Freedom Planet, яка була створена з ідеї, що якщо зробити гру про Соніка, але з іншими персонажами. В її стилі музики є щось 16-бітне. Вона просто ідеально змогла передати настрій рівний, кожен рівень запам'ятовується, а музику хочеться слухати на повторі. Ось приклади її музики. В деяких моментах потрібно буде завантажувати сміття в машину.
Тепер трішки про мапу в грі. Вона виконує роль вибора рівней. На ній є й магазин і купа різних будівель. Там, де можна купувати паверапи за монетки з зібраного сміття, так і будівлі, в яких можуть бути міні-ігри. Також є кафе, де можна посидіти і порозмовляти з персонажами. Це буде потрібно, щоб отримати фотоарти в грі від художника ID, так і отримати корисні речі. Проходячи рівень, ми будемо відкривати нові рівні. Вони цікаві та вносять нові механіки в гру. Кожна дивує і виконана на високому рівні. Підводячи підсумок, хочу сказати, що автору дійсно вдалося створити справжню цікаву гру. Дивує, що автор розробляв гру майже 5 років і намагався постійно її чимось цікавим розбавляти, щоб механіка не почала набридати. Це заслуговує дійсно поваги. Особисто від гри я отримав справжнє задоволення. Гра дійсно цікава, механіка хапання об'єктів змішана з елементами бітемапа прямо зацікавлює, музика звучить гарно. Баланс в грі йде по наростаючій, але за допомогою паверапів гра може трішки облегшити проходження для гравця. Дизайни персонажів запам'ятовуються. Боси різні по проходженням. Гру просто цікаво грати. Особисто мені гра сподобалась. Я радий, що пограв в неї і що вона подарувала класні емоції. А якщо вам сподобався цей огляд, можете підписатися на мій YouTube канал та поставити вподобайку. Дякую за увагу!